Вітаю на каналі Смакуй. Пропоную приготувати саму незвичну піцу, бо вона буде без тіста на гарбузовій основі. Всі інгредієнти внизу під відео. А ми одразу беремо невеликий гарбуз, очищуємо його і відварюємо до м'якоті. Після чого або перебиваємо блендером, або перетираємо виделкою. До гарбуза додаємо яйце, пармезан, оливкову олію, сіль та дрібку мускатного горіха. Все гарно перемішуємо до однородної консистенції і викладаємо на деко на пергаментний папір. Запікаємо 20-30 хвилин при 180 градусах. В цей час зробимо соус. У чашу блендера викладаємо смажене гарбузове насіння, в'ялені томати, оливкову олію, 2-3 зубчики чеснику та гілочку розмарину. Перебиваємо блендером. Ось такий соус в нас вийшов, дуже схожий на зовнішню на аджику. Овочі ми помили, порізали, а зараз на запечений корж викладаємо соус і рівномірно розподіляємо по поверхні. Зверху викладаємо начинку, і це може бути все, що ви захочете. Ми робимо м'ясну піцу, тому в нас є шинка, салямі, буде ще червона цибуля, печериці, шпинат, болгарський перець, маслини і обов'язково сир. Ми взяли 200 грам моцарели і покришили її зверху. Але можна натерти сир на терці. Також пергаментний папір я рекомендую вам змастити олією. Або запікати корж і піцу взагалі без нього. Бо наша основа до нього просто прилипла. А взагалі піца вийшла дуже смачною і корисною. Тому пробуйте, куштуйте, експериментуйте разом з нами. Всіх запрошую приєднатися, підписатися на наш канал, поставити вподобайку. Пишіть обов'язково коментарі, нам дуже приємно читати ваші відгуки, пропозиції, якісь побажання. А ми будемо робити далі смачні, цікаві рецепти. Піцу запікаємо 20-30 хвилин, 180 градусів. Всім смачного!